Один потерявся. Ага. Це треба тільки половину шланг сюди перетащити, половину туди. Принципили 200 кінських сил, ну він не хоче. Ми лучше уменшимо норму, посіємо там 50 кг, але ми посіємо на 190, щоб була розкладка. Доброго ранку, шановні аграрії. Сьогодні ми у фермера приїхали подивитись на нашу сівалку Multisem. Це сівалка одна із перших, яку ми взагалі зробили, і зараз покажу вам її стан. І потім зупиняюсь, спокійно піднімаю, бо вона не дуже швидко піднімається, і нам це абсолютно нормально. Ми на першій, дивіться, перша сівалка поїхала в Німеччину, і до вас через місяць поїхала друга сівалка. 15 липня поїхала в Німеччину, а вас приїхала в серпні, да, десь там, на початку серпня. І я коли сіяв там, так само ми дуже мало інформації розуміли, як з цим напрацювання це робити. Потім, коли Тіна Снімець, він це все відробив, він так само сіє, він посіяв 620 гектарів, там наробив оцих демопосівів, розумієте? В нього у самого 270 гектарів, там Віолета зняла відео, буде відео, як у нього на фермі. Подивитись теж. Якщо буде можливість, я кажу, ви приїжджайте до наших фермерів, розказуйте. А якщо наші фермери захочуть, кажу, я буду давати адресу, їдьте до нього вчитися. Вони дуже професійно вирощують свиней. Батько все життя будує свинарники, там оці, там і все це інше. Ну, я далі ж кажу. По катушкам покажу. Ні, я ще хотів сказати, так, що оця річ, ось оцей плясник, це вже похвалити хотів. Оце ось оцей резерв. Допомагаю. У нас один потерявся. Ага. Ми ходимо, є сімена на полі. Не зрозумієте. Ми вже все, оце ж виходить, у нас отут були раніше лопались, отакого плана стояли. Ага, я зрозумів. Тут, це ж я тоді ще Руслану казав, що кажу, поставити тут резину, бо тут якраз вібрація йде. Поставили. Щоб не лопалось, вже я бачив, в основі сівалки стоїть. І було, що випадало. І сівалка піднімається, або в опущеному виді, не можеш зрозуміти де. А потім це ж, цю ми проблему устранили. Хлястик, один загубився, ходимо, ну бачимо сою, лежить і все. Тільки поставили, ну там із резини вирізали самі, поставили, все, проблемно. Тобто, не скажу, дуже, що... дуже гарна річ, да. Тобто воно, цей сіміотражатель, він... Так, маркер показуємо. Да, маркераж зробили, ну ми як зробили. Скажіть, будь ласка, а ви хочете попробувати, якщо я вам, ну я розумію, що у вас є колеса, може на якусь туди спокійно становиться кітончик. Я можу вам передати комплект кітонів. Скажемо чесно. Чесно віримо, що прикочуючи колесо нам сіяла, краще. Нам сіяла кінза з оцими кітончиками. Да. Ми Кергі подивилися, потім ми посіяли вашою сівалкою, подивилися і поняли, що кітончики нам не треба. По цьому узлу можу сказати одне, що коли шприцюємо сівалку, оцей узел не шприцюється. Немає тавутниць. Не знаю, може там подшипники довго ходять, це я так. Ну от іменно цей немає можливості прошприцювати. Якщо там цей узел, цей ми шприцуємо. Яка міждурядка там? 195. Ні, 187,5, ну ми там 190 для нас округляємо. Ми з братом сіли такі, там вроді багато. Ну ми ж привикли, там треба ж засіяти, так же цей. А зараз балакаємо такі, та можна б і 200 було, ну щоб 200 було, нормально було б, воно все сіяло, все цей. Ну я вам хочу сказати, ваш сашник оцей становиться в ряд 250. Ну, тобто можна змістити. Ви можете рани. Задній ряд, ні, взагалі, можете в один ряд, якщо ви залишаєте один ряд, угу. Ззаді, у вас міжрядка буде 250. Ну, в принципі, можна. Ну, тут, навіть сказати, задача стоїть в такому плані, що от ми там приїхали на сою, нам там чоловік каже, мені сою, там не вздумайте ніякі там, оцей, цей. Ширину давай. Да, раз все це, приїжджаємо до другого, той такий, а що, може заглушимо та посіємо на... Цей. А я кажу, ти представляєш, мені зараз треба, ну це треба тільки половину шланг сюди перетащити, половину туди. Тим більше я ж тут я хлопцям казав, що на грибку, якщо будуть стояти такі самі резинові шланги, як і на оцьому, дуже легко міняти датчики, все оце. Тобто теж удобно воно. І я зрозумів. Вібрація ж оця, не почне їх ламати. Я просто вірений, що основна шланга хай йде, скажімо так, недорога. А от іменно оця, що кріпиться до грибка і до сушника, бажано, щоб була все-таки, ну я так думаю, резина.
І от навіть, як я ж кажу цьому другу, кажу, ну якщо тобі гектар хоча б 100 сіять, я б один зробив. День би виділив, розкрутив би все, переставив би, навіть якщо там з феном би стояли, гріли. Це кажу, зробили це. Ну як тобі зараз тут сіять 10 гектарів там, або 20, ти хотів, ну ми зараз покажемо цю сою. Ага. І переставлять тобі на 38, ну вибач, ні. Ні. Ми тобі посіємо часть. Ми, сівалка заїжджає в заход, 2 метри остається 38, потім починає сіятися. І ти вже побачиш результати. І він ці результати побачив і каже, так, каже, правильно. 30, мене устає 38. Мені треба тільки лучша розкладка, ну і певне діло, що менший розход. Тому що в нас сівалка на той момент, він взагалі сіяв по класиці. Ага. Трактор тонув, сівалка тонула, грузло все. І в нас там розход, якщо в нас там десь... починає від 7 до 9 літрів, то в нього законно 9 взяло і кошка не ходить навіть менше. І, відповідно, він ми сіємо, і він такий каже, да, у вас все класно, але розход, каже, я комбайном так кошу. І ми ж кажемо з братом балакаємо, а представ, ти приїжджаєш, чоловік ти каже, мені треба на 38. Ти тільки раз гідравлікою розвів і поїхав на 38. І ти нічого не переставляєш, ти нічого не робиш, ти нічого не це. Ну, образно, це чого у нас такі мислі приходять? Того, що є люди, яким треба так. Хоча чами сіяли, наприклад, там ріпак сіяли і сіяли ж пшеницю, то да, бачимо, що там, де сівалка, наприклад, ну, десь не висівала або ще щось, там більше бур'ян заростає, тобто там треба більше хімічне навантаження. Тобто, от якщо ми будемо сіяти пшеницю, ми з братом однозначно 190, да, ми уменшимо норму, і так само сою ми балакали сіяти, ми лучше уменшимо норму, посіємо там 50 кілограм, але ми посіємо на 190, щоб була розкладка. І от соняшник ми сіяли, нас всі взагалі не розуміли, а як це на такої сівалки будете сіяти. То кажемо, ну буде одна штука на метр. Така як це? Ну одна тут, а одна там. А якщо тут і там немає, значить в сусідньому буде рядку. Та це ви щось там таке придумали, і, відповідно, ж такий нюанс. То така от ситуація. А у вас як оце дійшло? Все нормально? Так, у нас поки. У нього все там, ну я ж кажу, він там... Розвертається, кажу, принципили 200 кінських сил, ну він не хоче, каже. Я кажу, 200 кінських сил, він її там риве, розхитав, отут все. Отут, ну, у нас поки ще. Слава Богу. І оцей підшипник він уложив чомусь взагалі. Він там якісь обороти поспустив, це таке. У вас працює, слава Богу. Ось наша маркерна система. Це я побачив, так. Да. На відео там більш понятніше, на трактор ставиться гуса таракана, виходить. Ви зразу ж думали, сюди якийсь маркер, щось да, там да, я почав да. дзвонити до хлопців на завод, кажу, що у вас там може є? Є, маркер є. Ну постерні, чи це буде зручно? Тіло ж це ж не завжди вийде. Я знаю. То все це. І ми в ітогі 2,5 тисячі нашої роботи і система точно... Земліділі. Так, да, земліділія була отлічна. Сою ми оціяли, мінімум перехвата, максимум зазора. Все отлічно. Починає з того, для трьох, що... Для трьохметрової працює. Для трьохметрової працює отлічно. Звісно, 4,5 метра вже... Важкувато. Ну, не спрацює, так. Ми, я думаю, ти вже просто не зможеш візуально... Відконтролювати. Все це, да. То, ну, якщо ця секція видвинеться, то навіть якщо десь буде перехват, для сідіратах нам це... З головою. Да, чи на ріпах. Абсолютно з головою. Широка резина, не зря поставили ми її, хоч ми тоді і там думали, вагались. Задоволені, абсолютно. Воно свою роботу робить. Тобто, якщо клієнти просять, то... Взагалі не відчувається оцієї дуже мінімальне навантаження, да. Я це теж побачив. Так, да, це явно краще. Ну що, сонце хорош жариться, пошліть до катушок тоді. Не що. Отак сівалка виглядає. Ну, мінімальні такі пошкодження, як можете побачити. Зірочки всі ходять, шату немає. Та, все добре.